Сьогодні ми розглянемо третій варіант завдань державної підсумкової атестації 2014 року. Перше запитання. Укажіть характер руху тіла, якщо швидкість руху тіла не змінює напрям, а збільшується за значенням. Якщо швидкість не змінює напрям, то це прямолінійний рух. Якщо швидкість збільшується за значенням, то це значить рух нерівномірний. Отже, рухається рівномірно, не підходить, не рухається, не підходить, залишається лише А та Б, прискорюється або гальмується. В умові говориться, збільшується за значенням, це значить тіло прискорюється, модуль швидкості стає більшим. Тобто, правильна відповідь – А. Йдемо далі. Продовжите твердження. Рухомий блок – дає виграш у роботі у два рази, виграш в силі не дає, дає виграш у відстані у два рази, дає виграш у силі у два рази. Ну, давайте нагадаємо собі, що таке рухомий блок. Рухомий блок має таку конструкцію. Ось безпосередньо сам блок, ось його вісь. До осі блока підвішується вантаж. Далі нитка з одного боку кріпиться, а за другий край цієї нитки ми тягнемо деякою силою, позначимо її F1. Ми маємо справу з важелем. Обертання навкруги ось цієї точки О. Це миттєва вісь обертання. Плече сили F1 дорівнює діаметру блока. З блоку вантажу на блок діє сила F2. Ці дві сили, F1 та F2, мають такий модуль, що система знаходиться у рівновазі, але плече сили F2 – ось воно, це тільки радіус, а плече сили F1 – це діаметр, це два радіуси. Оскільки плече сили F2 в два рази менше, ніж плече сили F1, то з цього випливає, що оскільки моменти цих сил однакові, то сила F2 вдвічі більше за силу F1. Тобто рухомий блок дає виграш у силі в два рази, але за умови, що тертя відсутнє та блок невагомий. Якщо тертя відсутнє, блок невагомий. За цих двох умов ми отримуємо виграш у силі в два рази. Тобто Г – це буде вірна, правильна відповідь. Виграш у силі в два рази. У роботі ніякий механізм виграшу давати не може. Виграшу в силі не дає. Ну, таке може бути з цим блоком, якщо він дуже важкий, наприклад. Але ми розглядаємо ідеальну ситуацію. Дає виграш у відстані у два рази? Ні, це невірно. Йдемо далі. Кут між падаючим та відбитим променями 30 градусів. Яким буде кут відбивання, якщо кут падіння збільшити на 15 градусів? Зробимо малюнок. Ось у нас якась відбиваюча поверхня.
За умовою задачі, кут між падаючим і відбитим променями 30 градусів. Покажемо падаючий промінь. Побудуємо перпендикуляр і відбитий промінь. Кут між ними 30 градусів. Ось цей кут. 30 градусів. Оскільки кут падіння, ось він, дорівнює куту відбивання, то обидва ці кути становитимуть 15 градусів. Що було далі? Далі. Що буде, яким буде кут відбивання, якщо кут падіння збільшити на 15 градусів? Проведемо інший промінь, збільшуючи кут падіння на 15 градусів. До цього кута додамо ще 15 градусів і проведемо промінь. Це кут 15 градусів за умовою задачі. Тому кут падіння тепер становитиме 15 плюс 15 – 30 градусів. З такої причини кут відбивання – ось він. Кут відбивання буде також 30 градусів. Нас запитують, яким буде кут відбивання? Відповідаємо – 30 градусів. Тобто правильна відповідь – В. Ковзаняр рухається відносно спостерігача, який стоїть на березі замерзлого ставка. До яких явищ можна віднести це явище? Механічні явища – це явища, які пов'язані з рухом тіл. В нас тіло – це ковзаняр. Що він робить? Рухається. Тобто це механічне явище. Правильна відповідь – це Г. Наступне питання, п'яте. Укажіть, що відбувається з температурою кристалічного тіла під час плавлення. Плавлення – це процес руйнування кристалічної решітки речовини. На це треба енергію. Ця енергія підводиться до тіла іззовні. При цьому збільшується кінетична енергія взаємодії частинок, молекул, з яких складається кристалічне тіло, воно перетворюється на рідину, а кінетична енергія залишається незмінною. А з кінетичною енергією пов'язана температура тіла. Отже, під час плавлення температура тіла не змінюється, аж доки останній кристалік не перетвориться на рідину. Тому існує така величина, як температура плавлення у кожної кристалічної речовини. Таким чином, правильна відповідь – температура не змінюється, Г. Шосте питання. Силу взаємодії двох точкових зарядів визначають за формулою. Давайте розглянемо, що це за формули, наведені у цьому завданні. Перша формула. F дорівнює mg. За цією формулою обчислюється сила тяжіння. Сила тяжіння. М – маса тіла, G – прискорення вільного падіння. Друга формула. F дорівнює G, М1, М2 ділити на R квадрат. Це закон всесвітнього тяжіння. За цією формулою обчислюється сила всесвітнього тяжіння. Сила всесвітнього тяжіння. До речі, з цієї формули можна легко отримати цю. Третя формула. F дорівнює мінус Kx. З вашого дозволу я уточнення внесу.
проєкція сили на вісь x дорівнює мінус kx, тому що f-модуль не буває негативним, а тут стоїть знак мінус. Отже, це формула, за якою обчислюється проєкція сили пружності на вісь x. Це закон Гука. А fx – проєкція сили пружності і нарешті остання формула F дорівнює K помножити на, знов таки дозвольте мені зробити уточнення, модуль Q1 модуль Q2 ділити на R квадрат. Це закон Кулона. Закон Кулона, який дозволяє знайти силу взаємодії двох точкових нерухомих зарядів у вакуумі. Тобто це і є відповідь, правильна відповідь на запитання 1.6. Сила взаємодії двох точкових зарядів визначають за формулою закона Кулона. Г. Йдемо далі. Тут така велика картинка. Зараз ми повністю її покажемо. Мішок можна підняти на певну висоту сходами, похилою площиною або вертикально, як показано на рисунку. За цих умов корисна робота, варіанти, найбільша у випадку 3, найбільша у випадку 1, однаково в усіх випадках, найбільша у випадку 2. Справа в тому, що робота корисна йде на збільшення потенціальної енергії мішку. А потенціальна енергія – обчислюється за формулою у даному випадку. Потенціальна енергія тіла, що підняти над землею. MGH. В усіх трьох випадках ми бачимо, що мішок підняли на однакову висоту. Тому і робота, яку ми виконуємо, корисна робота, буде однаковою. Правильна відповідь – В. Наступне питання. 1.8. Робота електричного струму на ділянці електричного кола обчислюється за формулою. Давайте розберемося, знов-таки, щоб згадати фізику краще, що обчислюється за кожною з тих формул, що надані у мові. Перша формула. А дорівнює fx, fs. А дорівнює fs. Це формула для обчислення роботи постійної сили, яка направлена уздовж напрямку руху тіла. Робота постійної сили. У цій формулі F – величина сили, модуль сили, S – це відстань, на яку перемістилося тіло, коли на нього діяла сила F. Причому у даному варіанті формули сила F повинна діяти в той самий бік, куди переміщується тіло. Друга формула – P дорівнює U помножити на I. Ця формула дозволяє знайти потужність електричного струму. Потужність електричного струму. Наступна формула. А дорівнює У і Т. Ви бачите, що дві формули відрізняються тим, що тут потужність
множиться на час. Якщо ми потужність помножимо на час, то ми отримаємо роботу. Роботу електричного струму. Робота електричного струму. Нарешті, остання формула. Робота дорівнює зміні енергії. Це робота, яка дорівнює збільшенню енергії системи, над якою ця робота виконується. Збільшення енергії системи дорівнює роботі. Роботі сил, що до неї прикладені, або зовнішніх сил напишемо. Це безпосередньо має відношення до закону збереження енергії. А тепер запитання. Робота електричного струму на ділянці кола визначається за формулою ось такою. Тобто правильна відповідь – це відповідь В. Дев'яте питання. Укажіть правильне графічне зображення магнітного поля катушки зі струмом. Давайте зробимо так. Покажемо катушку, покажемо струм, який протікає цією катушкою, а потім знайдемо конфігурацію магнітного поля, що створюється цією катушкою. Отже, от катушка. Це каркас, на який вона намотана. Тепер показуємо дріт, який намотаний на цю катушку. Показуємо полюси кінці цього дроту. І ми бачимо за рисунком, що лівий кінець підключений до позитивного полюсу джерела струму, правий – до негативного. Ось в нас є катушка зі струмом. До речі, якщо густина витків велика, то така катушка і витки однорідно розташовані уздовж катушки, то така катушка називається соленоїд. Отже, будемо вважати, що це соленоїд. Соленоїд створює магнітне поле всередині набагато більше, ніж назовні. Будемо про це пам'ятати. В ідеалі ідеальний соленоїд зовсім не створює поля ззовні, все поле зосереджено всередині. Як знайти напрямок магнітного поля, що створюється соленоїдом? Перш за все, треба встановити напрямок електричного струму у катушці. Струм тече від позитивного полюса до негативного. Отже, будемо відслідковувати напрям струму. Так, так, так. Ось показуємо напрям струму у кожному витку. Тепер. Як знайти напрям магнітного поля всередині катушки? Є правило Свердлика, яким ми можемо скористатися, але так вийшло, що в мене його зараз з собою нема. Замість правила Свердлика можна використати правило правої руки. Для цього ми робимо так. Розташовуємо руку так, щоб чотири пальці охоплювали катушку, причому напрямок пальців показував напрямок струму. Тоді великий палець відігнутий буде показувати напрямок магнітного поля всередині катушки. Тобто у нашому випадку поле всередині катушки направлено праворуч. Показуємо. Пунктиром всередині виходить назовні. Ось напрям магнітного поля всередині катушки.
лінії магнітного поля входять з лівого боку котушки, виходять з правого боку. Ось так. Далі. Пам'ятаємо про те, що лінії магнітного поля замкнені. Тому ми можемо їх продовжити. Ось так. Ось так. Ну, а ця лінія йде на нескінченність. Я пунктиром покажу її. Вона замикається у нескінченно віддаленій точці. Тепер тут ми показуємо напрям магнітного поля. Так. Тут виходить і направлена сюди. До речі, ви бачите, що густина магнітних ліній всередині котушки велика. Вони близько одна до одної розташовані. А тут відстань велика. Це говорить про що? Про те, що поле тут слабеньке, а всередині воно значно сильніше. Тепер залишається просто порівняти цю картину з тими, що надаються у умові задачі. Ми бачимо, що те, що намальовано на дошці, відповідає відповідь варіанту В. Тобто правильна відповідь В. Наступне запитання. У ядрі атома купрому 29 протонів і 35 нейтронів. Яка кількість електронів у цьому атомі? Вважаємо, що атом електрично нейтральний, тобто він має нульовий заряд, а це значить, що позитивний заряд ядра компенсується негативним зарядом електронів. Кожний протон має позитивний заряд, який дорівнює плюс елементарному заряду. Кожний електрон на оболонці електронів купрума, а цих електронів, зараз скільки ми скажемо, має від'ємний негативний елементарний заряд. Для того, щоб позитивний заряд ядра був скомпенсований негативним зарядом електронів, кількість електронів повинна дорівнювати кількості протонів. Якщо у купрумі 29 протонів у ядрі, то на електронній оболонці повинно міститися 29 електронів. Тобто правильна відповідь – А. Установіть відповідність між швидкістю, вираженою у різних одиницях. Зараз ми це зробимо. Вчора аналогічний приклад ми вже з вами розглянули. Будемо виходити з такого факту, який дуже корисно пам'ятати. А саме, 36 кілометрів на годину дорівнює 10 метрам на секунду. А тепер дивимося у умову. А. 18 кілометрів на годину. Ми бачимо, що це в два рази менше, ніж 36. Тобто швидкість у метрах в секунду повинна бути в два рази менше за 10, тобто 5. Відповідна відповідь четверта. Наступне питання. 72 кілометри на годину. Це в два рази більше, ніж 36, тому отримаємо відповідь 20 метрів на секунду. Це буде третя. Наступне. В. 36 кілометрів на годину. Звичайно, це 10 метрів на секунду. Перший варіант відповіді. І нарешті Г. 90 кілометрів на годину. Можете взяти калькулятор, розділити 90 на 36, ви отримаєте 25. Це буде п'ятий варіант. Ось так. Велике таке запитання. Зараз покажемо його повністю. Установіть
відповідність між виглядом магнітного поля, зображеним за допомогою магнітних ошурків, та причиною його створення. Ми знаємо, що магнітне поле можна візуалізувати, якщо посипати площину, у якій ми досліджуємо магнітне поле, ошурками. Вони розташовуються уздовж лінії магнітного поля. Давайте спробуємо знайти відповідність між тим, як поле створюється, та як ці ошурки розташуватися повинні. Зробимо трохи менший масштаб. Так, щоб ви мене також бачили. Випадок А. Це поле, що створюється прямолінійним провідником. Ось цей провідник, його можна бачити. І поле ось такими лінії магнітного поля – це кола, центри яких знаходяться там, де знаходиться провідник. Отже, А – це магнітне поле, створено прямолінійним провідником зі струмом. Тобто 4 відповіді. Наступна. Б. Таке магнітне поле створюється або одним витком, по якому тече електричний струм, або котушкою. Але котушка ця повинна бути коротка, це не соленоїд. В нас є тільки один варіант відповіді, де фігурує… Ось 5. Виток зі струмом. Добре. Котушка, вона вже повинна мати певну довжину, а тут показаний виток. Тобто Б – це 5-та відповідь. Виток зі струмом. Б. 5-та відповідь. В. Ви бачите два полюси магніта. Ми пам'ятаємо, що магнітні лінії повинні бути замкнені. Вони виходять з одного полюса, далі – заходять у протилежний. Тобто, ми можемо бачити, що з цього магніту лінії виходять ось так, з цього вони виходять ось так, а з цього ми робимо висновок, що це два полюси одноіменні. Одноіменні полюси. В – два магніти з одноіменними полюсами. В – два. Нарешті Г. Як тут йдуть магнітні лінії? Вони виходять з одного полюсу, заходять в інший, йдуть магнітом всередині, виходять і ось таким чином замикаються. Це два полюси різноіменні, бо з одного полюса, з північного, виходять лінії магнітного поля, а в південний вони заходять. Таким чином Г – це два магніти з різноіменними полюсами. Г. 1. Наступне питання. Трохи збільшимо картинку. Установіть відповідність між значеннями масу, об'єму та густиною. Густина обчислюється за формулою ρ дорівнює m ділити на v. Густиною речовини називається фізична величина, яка дорівнює відношенню маси однорідного тіла, що виготовлене з цієї речовини, до об'єму цього тіла. Отже, варіант А. Маса 20 кілограмів. Ділимо масу 20 кілограмів на об'єм 0,5 метра кубічного. Метра кубічного. Отримуємо 40 кілограмів на метр кубічний. Це відповідає
варіанту відповіді три. Наступна. Б. Густина дорівнює 300 грамів ділити на 300 сантиметрів кубічних. Тут ми бачимо у кожному варіанті відповіді одиниці густини взяті в сі. Тобто ми повинні перетворити грами на сантиметр кубічний на кілограми на метр кубічний. Що це буде? Ну, по-перше, ми можемо поділити і ми отримаємо 1. Далі, грам – це 10 у мінус третьому кілограма. 1 грам – це 1/1000 від кілограма. Далі, будьте уважні, треба сантиметри кубічні перевести у метри кубічні. Робимо це так. Сантиметр – це 10 у мінус другому метра. Замість сантиметр я пишу 10 у мінус другому степені метра. Але це треба записати у кубі. Тобто ми отримуємо 10 у мінус третьому кілограмів. 10 у мінус другому у кубі. Треба мінус 2 помножити на 3. 10 у мінус шостому уже метрів кубічних. Дорівнює 10 у мінус шостому, якщо переписати у чисельник, буде 10 у шостому. 10 у шостому помножити на 10 у мінус третьому буде 10 у третьому. Тобто 1000. 1000 кілограмів на метр кубічний. Це як у води. Але ви бачите, що жодної відповіді праворуч тут ми не знайдемо. Тобто автори задачника помилилися. Помилка у умові задачі. Таке буває. Ви вже з цим стикалися, наприклад, у першому варіанті. Далі. В. Густина дорівнює маса 50 міліграмів. 50 міліграмів поділити на 25 міліметрів кубічних. 25 міліметрів кубічних дорівнює 2. Це 50 поділити на 25. Тепер увага. Міліграм – це 1/1000 грама. А грам – 1/1000 кілограма. Таким чином, міліграм – це 1 мільйонна, тобто 10 у мінус шостому степені кілограм. Замість міліграм пишемо 10 у мінус шостому кілограм. Знаменник. Міліметр кубічний. Міліметр – це 1/1000 частка від метру. 10 у мінус третьому. 10 у мінус третьому метра, але цей міліметр стоїть у кубі. Тому ми матимемо 2, 10 у мінус шостому кілограма, ділити на 3×3 – 9, у 10 на 10 у мінус дев'ятому метра кубічного. Дорівнює 2 на 10 у мінус шостому, тепер переводимо 10 у мінус 9 у мінус 9 із знаменника у чисельник на 10 у 9. Чого? Кілограмів на метр кубічний. Мінус 6 плюс 9, показники додаються, дає нам 10 у 3, тобто 1000. Множимо 1000 на 2, отримаємо 2000. 2000 кілограмів на метр кубічний. Це відповідає другому варіанту. Другий варіант. Останнє. Г. Густина дорівнює 250 кілограмів. Ділити на 5000 сантиметрів кубічних. 5000 сантиметрів кубічних дорівнює. Ну, давайте зробимо так. Скоротимо, по-перше, на 10. Буде 25 ділити на 500. Буде 25
ділити на 500. 500 напишемо як 5 на 10 у другому. 500 – це 5 на 10 у другому степені. Тепер працюємо з одиницями. Кілограми не треба змінювати, кілограми залишаються. Сантиметр кубічний. Ми вже це з вами робили. Ось сюди подивіться. Пишемо замість сантиметр, пишемо 10 у мінус другому метра і записуємо цей 10 у мінус другому метра у кубі. Дорівнює. 25 ділити на 5 – 5. Далі тут у нас залишаються кілограми. У знаменнику 10 у другому помножити на 10 у мінус 2 помножити на 3 – мінус 6. Мінус 6 метра кубічного. Дорівнює 10 у другому помножити на 10 у мінус 6 – це 10 у мінус 4. Переносимо у чисельник як 10 у плюс 4 – 5. На 10 у четвертому степені кілограмів на метр кубічний. 10 у четвертому – це 10 тисяч, тобто ми отримуємо 50 тисяч кілограмів на метр кубічний. Така відповідь у нас четверта. Зробили. Йдемо далі. О, дуже мені подобається ця задача. Кулька котиться по столу. Як потрібно розташувати дзеркало, щоб у ньому здавалося, що кулька рухається вгору? Кулька котиться по столу. Як треба розташувати дзеркало для того, щоб у дзеркалі кулька рухалася вгору, щоб здавалося, що кулька рухається вгору. Давайте розглянемо розв'язок цієї задачі. Як ми будемо мислити? Котиться по горизонтальному столу. Зображення повинно рухатися угору. Це значить, що промені, які горизонтальні, після відбивання у дзеркалі повинні бути вертикальними. Наскільки повернеться промінь відбитий у відношенні до променя, що падає? На 90 градусів. Але ми знаємо, що кут падіння дорівнює куту відбивання. Це значить, що дзеркало треба розмістити під кутом 45 градусів до горизонту. Спробуємо це зробити. Ось у нас горизонтальна поверхня, стіл. Дзеркало можна розташувати двома способами. По-різному розташувавши відбиваючу поверхню. Спробуємо зробити спочатку так. Ось відбиваюча поверхня. Кулька котиться по горизонтальному столу. Нехай вона знаходиться, наприклад, ось тут. Треба побудувати зображення цієї кульки у плоскому дзеркалі. Давайте згадаємо десь осторонь, як це робиться. Ось в нас є дзеркало. Ось є предмет. Наприклад, світна точка. Позначимо її S. Як побудувати зображення точки у плоскому дзеркалі? Треба опустити на площину дзеркала перпендикуляр та подовжити його на таку саму відстань у задзеркальний простір. І тут ми будемо з вами бачити, тобто треба очима дивитися, не на екрані. Будемо бачити зображення, якщо ми бачимо його не на екрані, а очима, то воно уявне. Уявне зображення цього предмету. Дзеркало – це як віконце у задзеркальний світ. До речі, а які розміри цього віконця?
яка область бачення. Уявімо собі, що око розташоване ось тут. Яку частину простору у задзеркаллі ми будемо бачити? Згадаємо, що ми вважаємо, що дзеркало – це віконце, у задзеркальні – це світ. Отже, область бачення – ось яка. Та частина зображень, якщо тут багато предметів, що попадають от сюди, це буде область, яку ми бачимо у задзеркальному світі. Будемо це вважати, коли розглядатимемо цю задачу. А тепер переходимо до нашої кульки. Треба побудувати зображення цієї кульки у цьому дзеркалі. Подовжимо це дзеркало. Якщо воно таке коротке, нічого страшного. Продовжимо це дзеркало у задзеркальний, під площину стола. Опустимо перпендикуляр на площину дзеркала, то подовжимо його на відстань від предмета до площини дзеркала. Ось тут розташуватиметься уявне зображення предмета. Але нам потрібно, щоб зображення, згідно до умови задачі, рухалося вгору, щоб нам здавалося, що кулька рухається вгору. Тобто, зображення цієї кульки повинно рухатися ось так. І у наступний момент часу воно повинно знаходитися ось тут. Давайте виявимо, де ж знаходиться предмет, зображення якого я показав тільки що. Для цього відновимо предмет за його зображенням у дзеркалі. Подовжимо перпендикуляр на ось цю відстань. Ми потрапляємо у реальний світ задзеркалля і бачимо, що кулька повинна котитися до дзеркала ось таким шляхом. Але тепер давайте спробуємо виявити, а де повинно знаходитися око, щоб бачити у дзеркалі відображення цієї кульки. Наприклад, якщо око знаходиться ось тут, ми бачимо цим оком ті предмети, які знаходяться у світі задзеркалля, границі якого, границі області бачення, ось які. Тут немає зображення кульки. Тому якщо око знаходиться тут, ми не побачимо цієї кульки. Але це нам не підходить. Спробуємо розташувати спостерігача ось тут. Ось око спостерігача. Область бачення. Ось вона. І ми побачимо, що тут на краю області бачення є зображення кульки. Тобто, якщо ми хочемо, щоб кулька була видною, нам треба дивитися зверху. При цьому кулька рухається вгору, тобто до спостерігача. Підходить. Але, як ви бачите, це не дуже зручно. Спостерігати треба зверху, тому нам буде казатися, що кулька рухається до нас, і треба думати, ага, якщо ми зверху, то це значить формально, що кулька рухається зверху. А тепер спробуємо показати таке ж саме дзеркало, таку ж саму горизонтальну поверхню, але відбиваючу поверхню зробимо з протилежного боку. Ось горизонтальна поверхня, ось дзеркало під кутом 45 градусів, але відбиваюча поверхня тепер тут. Ось так. Тобто дзеркало ми розташуємо ось таким чином.
Покажемо кульку. Наприклад, ось тут. Побудуємо зображення цієї кульки. Опустимо на дзеркало перпендикуляр та подовжимо його на таку відстань, якою є відстань від кульки до дзеркала. Ось зображення кульки у дзеркалі. Ми хочемо, щоб це зображення рухалося вгору. Ось нове положення кульки. Це зображення. Відновимо положення кульки у реальному світі. Проведемо перпендикуляр та подовжимо його на таку саму відстань, на якій знаходиться зображення від дзеркала. Кулька повинна знаходитися ось тут. Тобто, треба розташувати кульку так і котити кульку від дзеркала. А де повинен знаходитися спостерігач? Давайте розмістимо його тут. Область бачення. Він буде бачити світ у задзеркалі, як через таке вікно. Чи побачить він відображення цієї кульки? Так, звичайно, побачить. Тобто це набагато краща ситуація, ніж тут. І ми можемо це продемонструвати реально, використовуючи відеокамеру, дзеркало і кульку. Зараз я розділю екран на дві частини, щоб ви одночасно бачили як мене, так і крупний план дзеркала. Зробимо це так. Так. Краще навпаки зробити. О, тепер ви бачите, як мене, так і дзеркало. Розташовуємо дзеркало так, як показано тут. Ось таким чином. Нахиляємо його відбиваючою поверхнею до стола і беремо кульку. Тепер, якщо цей кут 45 градусів, то в нас нам здаватиметься, що поверхня стола вертикальна. А ось сама кулька. Тепер, щоб вона рухалася вгору, я повинен її направити як? Від дзеркала. Ви бачите, зображення кульки у дзеркалі котиться угору. Що і треба було довести. Тобто, нам підходить ось така ситуація. Якщо ми хочемо побачити таку ситуацію, то треба камеру розташувати вертикально. Ось так. Тепер ось дзеркало. Ось кулька. Так, трошечки треба план змінити. О. Ось кулька. Щоб вона котилася вгору, це значить, вона повинна котитися до камери. До камери. Як вона повинна рухатися? Вгору. Вгору. До камери. Це вгору. Ось туди, так? 45 градусів. Кулька повинна котитися ось таким чином. До камери, тобто вгору. Але ви бачите, це не дуже вдалий варіант.
той, що праворуч, значно зручніший, значно кращий. Повертаємося до наших задач. Наступна задача. 3-2. Тут велика така умова. Ми зараз її запишемо, а потім будемо розв'язувати цю задачу. Умова супроводжується рисунком. Ми не будемо перерисовувати, перемальовувати цей рисунок. Ми просто випишемо дані з цього рисунку. На рисунку показано тіло, яке занурено у воду. Маса води дається на рисунку 250 грамів. Ось, 250 грамів води. Отже, маса води 250 грамів. Далі. Ми бачимо, що до води додали тіло. При цьому спочатку температура була 20 градусів Цельсія, температура води. А потім, коли ми занурили тіло і встановилася теплова рівновага, температура стала 30 градусів Цельсія. Ми її позначимо літерою тета. Це ті дані, що ми взяли з рисунка. Далі цей рисунок нам не потрібний. Повертаємося до умови задачі. За даними досліду, зображеного на рисунку, визначте кількість теплоти, яку віддало тіло, занурено у воду. Теплоємність посудини з термометром – 50 джоулів на градус Цельсія. Теплоємність позначаємо великою літерою С – 50 джоулів на градус Цельсія. Далі, питома теплоємність води – це маленьке води, дорівнює 4200 джоулів на кілограм градус Цельсія. Треба знайти кількість теплоти, яку віддало тіло. Кількість теплоти позначається літерою Q, але ми з вами домовимося, кількість теплоти, що одержало тіло, позначатиме літерою Q, а кількість теплоти, що тіло віддало, літерою Q з мінусом. Ось так. Це теплота віддана тілом, тому ставимо індекс Т. Цю теплоту треба знайти. Перш ніж розв'язувати цю задачу, давайте згадаємо, в чому різниця між теплоємністю тіла і питомою теплоємністю речовини. Кількість теплоти, що отримана тілом, прямо пропорційна зміні температури цього тіла. А крім того, вона залежить від того, що це за тіло. Чи це склянка з водою, чи відро води, чи Чорне море. І ця залежність входить у коефіцієнт пропорційності. Q дорівнює C на дельта Т. Ось це теплоємність. Тіла. Характеристика тіла. Стакана, пляшки, Чорного моря, відра, води. Але сама ця теплоємність, звичайно, тим більша, чим більша кількість речовини. Тим більша, чим більша маса. Тому ми можемо написати прямо пропорційна масі. І крім того, залежить від того, з якою речовиною ми маємо справу. Тому ми можемо записати, що теплоємність дорівнює деякому коефіцієнту, який вже є
характеристикою не тіла, а тієї речовини, з якої це тіло виготовлене. Помножити на цю масу. Ось ця величина називається питома теплоємність, але вже не тіла, а речовини. Речовини. І значення питомої теплоємності різних величин записують у довідниковій таблиці. Тепер, коли ми це знаємо, ми можемо записати таку ж саму формулу, але визначивши кількість теплоти через питому теплоємність. І записати так. Q дорівнює замість C, пишемо C маленьке M, на дельта T. Дельта Т – зміна температури. Це кінцева температура мінус початкова. Q – кількість теплоти, яку отримало тіло від оточуючих тіл. Тепер повертаємось до нашої задачі. Тіло занурили у воду. Вважаємо цю систему теплоізольованою. Система складається з води, посудини, в якій ця вода знаходиться, та самого тіла. Теплообміну з навколишнім середовищем, будемо вважати, немає. А тому сумарна кількість теплоти, одержана тілом, водою та посудиною, дорівнює нулеві. Отже, кількість теплоти, одержана посудиною, плюс кількість теплоти, що одержана водою, плюс кількість теплоти, що одержана тілом, в сумі дає нуль. Тепер давайте згадаємо. Кількість теплоти, що одержана тілом, і кількість теплоти, яку тіло віддало, як вони пов'язані? Вони мають протилежні знаки. Мінус Q тіла з мінусом. Я можу сказати, наприклад, що там під час роботи над цими уроками я схуднув на 3 кілограми. Але оптиміст скаже, я поправився на мінус 3 кілограми. Саме так і тут. Тоді ми можемо записати кількість теплоти, що отримала посудина з термометром, плюс кількість теплоти, що отримала вода, мінус кількість теплоти, що віддало тіло, дорівнює нулеві. А далі пишемо, виражаємо з цього кількість теплоти, що тіло віддало. Q тіла мінус дорівнює Q посудини плюс Q води. Це ніщо інше, як рівняння теплового балансу. Це рівняння теплового балансу. І це інша версія запису рівняння теплового балансу. До речі, у багатьох підручниках саме така версія використовується. Але у нас в Рішельєвському ліцеї ми працюємо за такою версією, тому що вона більш універсальна. Ну, а тепер, як знайти кількість теплоти, що отримала посудина? Дуже просто. Треба теплоємність посудини помножити на зміну температури. Зміна температури – це кінцева температура мінус початкова. Кінцева температура – це температура теплової рівноваги тета, початкова – температура води. Посудина має таку саму температуру, як вода. Вони практично миттєво приходять до стану теплової рівноваги, і їх температури можна завжди вважати однаковими. Отже, буде тут тета мінус Т води. Кількість теплоти отримана водою у посудині дорівнює, згідно до цієї формули, питомій теплоємності води помножити на масу води та на зміну температури. Знов таки, кінцева температура мінус початкова. Тобто тета мінус Т води. Підставляємо ці вирази сюди. І маємо кількість теплоти, що тіло віддало, дорівнює Q посудини C на тета мінус Т води, додати
Це маленьке води, М води, тета мінус Т води. Ви бачите, тут є спільний множник, його можна винести за дужки, і робоча формула матиме такий вигляд. Кількість теплоти, що віддало тіло, дорівнює. У дужках С води, М води і С. С плюс С води, М води помножити на тета мінус Т води. Ось наша робоча формула. Переходимо до обчислень. Кількість теплоти, що тіло віддало, дорівнює. Це 50 джоулів на градус Цельсія. 50 джоулів на градус Цельсія. Плюс питома теплоємність води 4200. 4200 джоулів на кілограм градус Цельсія. Ви бачите, що одиниці вимірювання теплоємності та питомої теплоємності різні. Тепер питому теплоємність множимо на масу води. Маса води 250 грамів, тобто 0,25 кілограма. І це треба помножити на зміну температури. 30 градусів Цельсія мінус 20 градусів Цельсія. Одиниці. Дивіться, кілограми тут локально скорочуються. Залишаються у першому доданку джоулі ділити на градус Цельсія, у другому джоулі ділити на градус Цельсія. Це теплоємність всієї системи – вода з посудиною та термометром. Цю теплоємність ми множимо на зміну температури. Зміна температури у градусах Цельсія, вони у чисельнику, ці градуси, тут вони у знаменнику. Можна скоротити. У кожному доданку тут і у кожному доданку тут. Що залишається? Джоулі? Відповідь буде у джоулях. Дорівнює. 4200 помножити на 0,25. Це одне і те, що поділити на 4. 4200 на 2 – це 2100. Ще на 2 ділимо – 1050. Плюс 50 буде 1100. Помножити на 10. Яких одиниць? Джоулів. Тобто це буде 11 тисяч джоулів. Або краще записати 11 кілоджоулів. Тобто тіло занурене у воду, віддало воді і посудині, в цілому 11 кілоджоулів теплоти. Наступна задача. Задача 4.1. Задача на одночасний рух декількох тіл, тобто на відносність руху. При розв'язуванні таких задач дуже полегшує сам процес розв'язування раціональний запис скороченої умови. Ескалатор метро піднімає пасажира, що стоїть нерухомо на ньому, протягом однієї хвилини. Отже, пасажир нерухомий, ескалатор працює. При цьому ескалатор підіймає пасажира за одну хвилину. Тобто це час, коли працює тільки ескалатор. Давайте позначимо цей час не Т1 або Т2, а Т ескалатора. Одна хвилина. Такі індекси я називаю індекси, що говорять. Другий індекс, що говорить. По нерухомому ескалатору пасажир піднімається пішки протягом 3 хвилин. Хто працює? Пасажир.
не ескалатор. І час, який потрібний пасажирові, щоб піднятися, – те пасажира. 3 хвилини. І нас запитують, скільки часу у секундах витратить пасажир на підйом пішки по ескалатору, який рухається. Хто працює? Пасажир працює, ескалатор працює. Тому треба знайти час підйому пасажира та ескалатора, що одночасно працюють. Зробимо рисунок. Ось ескалатор. Це пасажир. Якби ми знали швидкості пасажира та ескалатора, пасажира, що йде ескалатором, та ескалатора, що переміщує пасажира, ми могли б знайти швидкість, з якою пасажир переміщується відносно землі, тому що ми знаємо правила додавання швидкостей. Але в нас немає ніяких швидкостей у умові, а є лише час. А як пов'язати швидкость та час? Через відстань, що пройшов пасажир, тобто через довжину ескалатора. Вводимо допоміжну величину, яка потім зникне. Довжина ескалатора L. І сміливо позначаємо швидкість пасажира V пасажира, швидкість ескалатора V ескалатора. Тоді, якщо рухається і пасажир, і ескалатор, то відносно землі пасажир разом з ескалатором рухатиметься з швидкістю, яка є сумою двох цих доданків. Тобто швидкість пасажира, коли він йде, а ескалатор рухається, дорівнює сумі швидкості пасажира, якби тільки він йшов, плюс швидкості ескалатора, якби тільки він рухався. Цю швидкість ми називаємо абсолютна швидкість. Швидкість ескалатора називають у фізиці переносна швидкість, а швидкість пасажира – це відносна швидкість, бо це швидкість пасажира відносно ескалатора. Ескалатор проходить 3 метри, пасажир проходить 1 метр по ескалатору. Але разом вони проходять 3 плюс 1 – 4 метри. Якщо це відбувається за 1 секунду, то швидкість ескалатора – 3 метри на секунду, швидкість пасажира – 1 метр на секунду, а швидкість пасажира відносно землі – 3 плюс 1 – 4 метри на секунду. Ось ця величина – 4 метри. 1 плюс 3. Але ми не знаємо цього часу, він залежить від довжини ескалатора. А тепер пов'язуємо швидкість пасажира, що йде по ескалатору, що рухається, з часом. Для цього треба, щоб знайти час, відстань поділити на швидкість. Тобто швидкість пасажира відносно ескалатора ми отримуємо, якщо відстань поділимо на час. Який час? Який потребує рух пасажира по рухомому ескалатору. Якщо рухається тільки пасажир, а ескалатор стоїть, то швидкість цього пасажира дорівнює довжині ескалатора ділити на час руху, який є у умові задачі. Тобто V пасажира – це L ділити на T пасажира. І аналогічно, якщо рухається тільки ескалатор, то швидкість цього ескалатора дорівнюватиме довжині, яку пройшов пасажир, що стоїть на рухомому ескалаторі, ділити на час, який витрачений на підйом T ескалатора. L ділити на T ескалатора. І тепер підставляємо ці співвідношення у правила додавання швидкостей. Ми матимемо замість цього L ділити на T пасажира з ескалатором –
дорівнює. Замість цього L ділити на T пасажира, додати L ділити на T ескалатора. І ви бачите, що ми можемо поділити ліву і праву частину на L. І тут вона зникне, зникне, зникне. Що залишиться? Одиниця замість L ділити на T пасажира ескалатора дорівнює одиниця ділити на T пасажира плюс одиниця ділити на T ескалатора. Всі ці величини є у цьому списку. До речі, немає значення, яка з них стоїть тут, як запитання. Ми з вами одразу вирішили, розв'язали три задачі. Будь-яка з цих величин може бути невідомою. Тепер в нас невідома ось ця величина. Знайдемо її. Давайте спочатку приведемо до спільного знаменника цю суму. Одиниця ділити на Т пасажира ескалатора дорівнює спільний знаменник Т пасажира Т ескалатора. Тут додатковий множник Т ескалатора. Тут додатковий множник Т пасажира. Це обернений час. А якщо ми хочемо знайти саму цю величину, треба обернути, тобто поміняти місцями чисельник та знаменник цей дріб. І робоча формула буде такою. Т пасажира та ескалатора дорівнює чисельник Т пасажира Т ескалатора ділити на суму Т пасажира плюс Т ескалатора. Це робоча формула. Звернемо увагу на те, що у умові запитується, скільки часу у секундах витратить пасажир. Тому час ми будемо виражати саме у секундах. Т пасажира ескалатора дорівнює. Т пасажира – 3 хвилини. Одна хвилина – це 60 секунд. 3 помножити на 60 – 180. 180 секунд. Помножити на Т ескалатора – 1 хвилина – 60 секунд. Далі. Т пасажира – 180 секунд плюс 60 секунд. Не поспішайте множити. Чекайте. Давайте спочатку знайдемо знаменник. Дорівнює 180 секунд помножити на 60 секунд. А 180 плюс 60 буде 240. 240 секунд. Секунди частково скорочуються, відповідь буде у секундах. Тепер ми бачимо, що можна 240 та 60 розділити на 60. Тут лишається одиниця, а тут 4. Бачите, чому не треба було множити? Тепер 180 ділити на 4. На 2 – 90, ще на 2 – 45. Дорівнює 45 секунд. Отже, якщо пасажир йшов, а ескалатор рухався, то він пройде весь цей шлях за 45 секунд. Тобто швидше, ніж за 1 хвилину та 3 хвилини ескалатор допоміг пасажирові скоротити час свого руху на, замість хвилини 45 секунд, на 15 секунд. І нарешті остання задача. Задача з електрики. Я підготую дошку, а ви поки що читайте умову задачі.
Добре. У кола увімкнено три резистори з опорами 3, 4, 9 Ом. R1 – 3 Ома, R2 – 4 Ома, R3 – 9 Ом. Покази вольтметра 6 вольт. До речі, зверніть увагу, вольтметр підключено до резистора R1, тому його покази я запишу як U1. U1 – 6 вольт. Що треба знайти? Які покази амперметра? Амперметр вимірює силу струму, покази амперметра, який струм протікає цим колом, і яка напруга, якими будуть покази вольтметра, якщо його вімкнути в точках А, Б. Давайте цю напругу позначимо У, А, Б. І тепер відобразимо цю схему на дошці. Ось резистор 1. Ось резистор другий, ось резистор третій. Вони підключені до якогось джерела. І, крім того, струм у цьому колі вимірюється амперметром. Ось цей амперметр. Ось так. Це резистор R1, R2. R3. Ось точка А. До речі, до неї підключено ось цей вольтметр. З'єднання показуємо точками. В. Вольтметр показує напругу У1. Треба знайти струм, який протікає електричним колом. Уявімо собі, наприклад, що ця клема підключена до позитивного полюсу джерела струму, а ця – до негативного. Тому струм тече від позитивного до негативного ось у цьому напрямку. Сила струму І. До речі, як з'єднані між собою ці резистори? Кінець попереднього з'єднаний з початком наступного. Кінець другого з початком третього. Це послідовне з'єднання. Із закону збереження заряду сила струму в усіх цих резисторах однакова, тому що заряд ніде не накопичується. Скільки зайшло сюди, стільки вийшло звідси. Скільки зайшло сюди, стільки вийшло звідси. І нарешті точку Б покажемо. Ну і для наочності покажемо вольтметр, який вимірює напругу між точками А і Б. Цю напругу ми позначили У, А, Б. Її також треба знайти У, А, Б та силу струму. Ось так. За що взятися перш за все? Треба взятися за те, про що ми маємо більш за все інформації. А ми маємо більш за все інформації про режим роботи резистора R1. Ми знаємо його опір і знаємо напругу на цьому резисторі. Тому будемо розглядати закон Ома для ділянки кола, а ділянка – це буде резистор R1. Отже, нехай вибрана ділянка кола R1. Тоді ми можемо використати закон Ома для цієї ділянки кола. Сила струму у цій ділянці кола, а вона однакова в усіх ділянках, тому я не буду писати І1, просто писатиму І, дорівнює відношенню напруги на цій ділянці У1 ділити на опір цієї ділянки R1. До речі, ця робоча формула вже дасть нам відповідь на перше запитання. Тому беремо її у рамку.
Далі ми можемо вважати, що ця величина нам вже відома, і використовувати її для подальших розрахунків. А подальші розрахунки будуть такими. Оскільки нам треба знайти напругу на ділянці АБ, то запишемо закон Ома для саме цієї ділянки. Нехай вибрана ділянка кола АБ. Тоді скористаємося законом Ома. Його можна записувати у трьох варіантах. Сила струму прямо пропорційна напрузі на ділянці кола ділити на опір цієї ділянки. Але нам треба знайти напругу, тому використаємо таку версію закону Ома. Напруга дорівнює добутку сили струму на опір. В нашому випадку УАБ дорівнює силі струму на РАБ. РАБ – це опір усієї цієї ділянки. Ця ділянка складається з трьох послідовно з'єднаних резисторів. Загальний опір є сумою опорів цих трьох резисторів. РАБ дорівнює Р1 плюс Р2 плюс Р3. Таким чином, УАБ дорівнюватиме силі струму помножити на суму R1 плюс R2 плюс R3. Задачу розв'язано. Переходимо до розрахунків. Спочатку знаходимо силу струму, бо вона нам необхідна для використання другої формули. Сила струму І дорівнює У1 6 вольт ділити на R1 3 Ома дорівнює 2 ампера. Ось перша відповідь. Тепер ці 2 ампера використовуємо у другій формулі. УАБ дорівнює 2 ампера помножити на 3 плюс, я вже оми винесу за дужки, щоб коротше було, плюс 4 плюс 9 ом дорівнює 3 плюс 4 – 7, 7 плюс 9 – 16, 2 ампера умножити на 16 ом дорівнює 32, ампер помножити на Ом, ампер помножити на Ом дає нам вольт. 32 вольта. Ось таку напругу покаже вольтметр, який підключили між точками А і Б. Це остання задача у цьому варіанті. Ще побачимося.